Навіщо взимку йде сніг? Тому що вода пішла і вона замерзає. Сніжинки почуться так. Щоб всю землю покрити ступкою білою. Тому що время года меняется. Потому что время года зима. А зимой дети любят играть в снежки и лепить снеговика. А то капельки дождя превращаются в лед. Поэтому зимой идет снег. Я люблю, когда идет снег. Зимой идет снег, чтобы детки могли играть в снежки. Чтобы дети могли играть снежками и пить снеговика. Чтобы зимой не было холодно покрываться снегом. Потому что снежная королева хочет все усыпать снегом и отправляет своих подружек снежинок. Низкая температура воздуха. Снегиды кормолуши. Снегиды себе детки мололатыся. Потому что темнее этого облака. Снежинки высыпаются на землю. По ним можно оставить свой след. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси, пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.